Всім привіт! Сьогодні з нами на каналі Бить Добру Ніна Севастьянова, майстриня, колекціонерка відтвореного традиційного українського одягу, засновниця школи пошиву одягу та ремесел. І сьогодні хочеться поговорити саме про творчість, тому що з нами отака от творча людина сьогодні. Я не просто так одягнула оцю таку нібито вишиванку, а саме представляє отаку от творчість дуже класно. І Ніна це дійсно надзвичайна людина, яка створює одночасно декілька проєктів. Ніна, можеш розказати, що саме це за проєкти? В першу чергу, це проект школи пошиву одягу та ремесел, який я фактично заснувала ще в 2013 році і працювала довгий час, живучи в місті з цим проектом. Він видозмінювався, тому що спочатку це була майстерня пошиву одягу, дитячого та іграшок. Це був і творчий експеримент, фактично. Ось, а з часом це вже переросло в школу. Зараз навіть школу онлайн, тому що у нас є записані курси, і ми будемо запускати групи, які будуть працювати в онлайні. Час змінюється, і ми змінюємося. Ось це такий головний мій проєкт, від якого я відштовхувалася. І зараз я вже переросла навіть цей проєкт і його фактично розширюю. І придумала такий для себе проєкт «Подільська етнохата», де я відтворила подільську традиційну українську хату з середини ХХ століття і переїхала на свою землю, знайшла можливості, організувала все це. І разом з дітьми ми зараз у селі Маліївці. І я розвиваю цей проєкт «Подільська етнохата» та адмініструю свою школу дистанційно. Угу, клас. Який це район? Це Хмельницька область, Угу, Кам'янець-Подільський район. Тобто угу, я прив'язую ще таку туристичну фактично локацію місцеву Кам'янець-Подільський, тому що дуже красиво і дуже класно. І приїхати до дякую. мене. А скільки в тебе дітей? В мене троє діток. Старша вже доросла, вже студентка. А молодші я зараз у селі разом з молодшими. Середній донечці 10 років і наймолодшій 6,5. Угу, клас. Це дійсно неймовірно, що ти з дітьми переїхала і створюєш всі ці проекти. Я дуже надихаюся не тільки твоєю творчістю, але й організаторськими можливостями. А розкажи, будь ласка, що тебе надихнуло на цю творчість? Взагалі, я трішки ще розкажу про себе, тому що фактично я творчість протягом життя свого так в собі вирощувала. Тому що в мене економічна освіта в першу чергу, і справді в мене є організаторські здібності, я їх розвиваю зараз більше, навіть ніж майстерність. Хоча в певний період часу, особливо коли в мене народжувалися діти, я дуже багато сили приділила саме ну, своєму такому творчому шляху і стала майстринею з вишивки, вінкоплетіння та освоїла ткацтво. Цього літа у мене були навчання по ткацтву теж. І я розвиваюся все-таки як організатор далі, хоча маю такі навики, якими я з радістю хочу ділитися з людьми, навчати тим ремеслам, які я вмію, і підключаю ще інших спеціалістів, об'єднуюся. А те, що надихнуло, це внутрішній порив надихнув, тому що це прояв мене. І був дуже довгий пошук себе істинної. Я якось, коли живала у місті, я не могла себе повністю реалізувати, мені відчувалося, що я маю приїхати на свою землю. У мене був такий дитячий досвід проживання у селі, у бабусь. І саме цей досвід фактично і
мене підштовхнув до реалізації проекту Подільська етнохата, тому що коли мені виповнилось 33 роки, така сакральна цифра, я відчула, що все, прийшов час, і я починаю реалізовувати, я зробила музей. Тобто було підґрунтя, звичайно, моєї такої творчої стезі, як майстрині, достатньо хороший багаж напрацьований, знання етнографічні. І це підштовхнуло до такої реалізації. І в місті у мене було мало простору для творчості. Угу. У мене була на той момент квартира 40 квадратів з дітьми. Ну, достатньо складно реалізовувати цю стезю. В мене є ткацькі верстати, а їх нема куди ставити. І в селі для мене відкрилися от якраз можливості по тому, що я можу зробити і організовую зараз майстерню. Угу. Клас. Тобто, оцей проект етнохати, ти викупила будинки і ти відновила ці будинки, так? Тобто, ну, була така реставрація, і зараз там як музей, чи як це відбувається? Так, виходить, одна хата, вона більше така, як музейна, фактично, відтворена хата середини ХХ століття. А другу хату я зараз організовую більш так, як і для особистого проживання, і кімната під такий зелений туризм. Хоча з нашим керівником екологічної організації він каже, ну це не зовсім зелений туризм, в повній мірі, якщо я еко ще активістка, окрім етно такої направленості своєї, тому що справді люди, які екологічно мислять, це трішки інша цільова аудиторія, з якою мені приємно працювати, і які мене розуміють на моєму такому, і в тому числі духовному розвитку. Ось. Тому ну, я називаю це зелений туризм. У мене в хаті можна от в одній частині, там, здається, кімната. І зараз я ввійшла в такий проєкт, називається Кам'яноподоліко, коли люди ідуть хтось пішо, хтось на велосипеді, деякі все-таки організовуються на машині, але в більшій мірі все-таки це піша така прогулянка. З Вінниці цей шлях починається і прямує до Кам'янця-Подільського. І моє село Маліївці, воно входить в одну з точок на цій дорозі, де люди можуть зупинитися. І Угу. от це теж дуже такий для мене приємний робочий фактично момент, коли я можу у себе приймати таких людей достатньо духовних, які для себе обирають шлях пройтися з Вінниці до Кам'янця. Угу. Цікаво, дякую дуже буде людям, які проживають поряд з тобою і йдуть цим шляхом або їдуть, а також А для не будь-кого. можу додати, що буквально вчора дівчата, от я розпитувала, кажу, а ви самі звідки? І дівчина, студентка, ні, вона вже закінчила, почала працювати, а вона зі Львову. Угу. Тобто це навіть не місцеві, просто вони розуміють для себе цінність, вони приїжджають до Вінниці, розпочинають цей шлях, хтось розпочинає трошки там ну, не з Вінниці, а, наприклад, з Бару, таке Угу. містечко в Київській області, от, і йдуть до Кам'янця. Тобто це навіть класно, що це туризм навіть не місцевого рівня, тобто все-таки це трошки більше, це всеукраїнський. Угу, клас, цікаво дуже. Ще хочеться поговорити трохи саме про одяг. Так, це от вишиванки, наприклад, зараз це дуже популярна тема, і я теж собі, ну, мені знайома подарувала вишиванку, я її дуже полюбляю носити, одягати. Але є от ручний пошив одягу, а є машинний, так, і ну, вишивка. Ти саме займаєшся ручною, так, вишивкою? Так, я сконцентрувалася в своїй діяльності, якщо говорити, я правда люблю все зробити руками.
І я технологію, коли ми проводимо курси, ці курси онлайн, офлайн, це по домовленості. Я схиляю жінок до того, що знати, як це все робиться повністю вручну, це найкращий варіант. І далі вже, звичайно, там використовувати техніку, машинки, це прекрасно, цьому теж навчаємо. У мене колега, спеціаліст, технолог, конструктор, пані Тетяна, вона допоможе в цьому. І тут такий момент. Я просто коли зіштовхнулася з тим, що вишивка це не тільки ремесло, а це і арт-терапія. Ось і одним з кроків свого такого, окрім організаторського напрямку, я буду освоювати і арт-терапію, тому що будь-яке ремесло на сьогоднішній день я з колегами, коли спілкуюся, визначається як арт-терапія. Чи це ткацтво, чи це вишивка, чи це живопис. Ми зараз живемо в такий час, коли ця реабілітація через ремесло і ось концентрацію на себе дуже важлива. Ось тому я за ручний такий підхід, коли можна сконцентруватись більше на собі. Я в цьому бачу такий ресурс для кожного. Ну і потім, якщо техніка, у кожної людини є ця техніка, немає, але ви можете собі допомогти самостійно. Ну, вишивка дуже проста в тому плані, що її можна взяти на коліна і в будь-де повишивати і збалансуватися таким чином. Я вишиваю в будь-яких поїздках, чи за кордон, чи Україною. Я беру вишивки з собою. Ось і вишиваю. Навіть зараз перегляну, бо я так, є шматочок, є Ти шматочок. на нашим Так, з собою буквально там якийсь зразочок я можу взяти і відтворювати те, що мені хочеться. І ну, я реально помітила, що це навіть година приділена вишивці, збалансовує так само, як і йога. Мгм. Ну, просто кожен для себе обирає своє, тобто фізичні навантаження, я не відміняю фізичне якесь навантаження, але в цьому йде реабілітація, і в перші місяці війни в 22-му році я дуже сильно збалансовувалася особисто, тому що ну, це те, що на що можна спертися внутрішньо і далі розвиватися. Угу. Окрім того, це дуже класний оберіг, так, вишиванка, і ми можемо якісь символи вкласти, або вишити сорочку для чоловіка, або для себе, для дітей, і це дуже круто. Ну, так, я скажу ще таку справді сакральну історію, що цінність такої речі набагато збільшується, тому що ну, багато ти не зробиш, і ти вже після цього розумієш, що це твоє, і це прояв тебе. І деколи ще прийняти свою роботу дуже важливо. А, Це прийняття себе, це теж досвід. І, звичайно, що в цьому є сакральність, і сорочка для чоловіка, якщо вона вишита жінкою. У мене учениці були, які прямо приходили і казали, я хочу як захисну сорочку вишити для свого чоловіка. Це включеність жінки, звичайно, в такий ореол оберегу. А для чоловіка я дуже підтримую це. Мене прямо надихає. Я там готова консультувати, супроводжувати, теж надихати. Ось і це прекрасний шлях проявитися, знайти свій символ. Тому що от я сьогодні у сорочці, яка подільська, Мгм. традиційна вишивка для Поділля низинка. І я в певний період життя жила у Києві, і мені більше хотілося символів центральної України. Це, от, наприклад, там Полтавщина, Черкащина, Київщина. Але коли я пропрацювала певний свій такий духовний шлях,
і зрозуміла, що по лінії матері в мене така подільська генетика, я почала більше звертати уваги на низинку. І мені б дуже хотілося показати і розказати жінкам, що, можливо, у вас десь в родині є свої символи, і от пошукайте їх, подумайте, можливо, він прийде до вас, і вам захочеться саме його відтворити. Угу, цікаво. Я навіть не знала, що у кожного регіону є якийсь свій символ. Окрім символу, це ж теж така от вібрація землі. І Полісся, воно має багато боліт, і там вишивка червоного кольору. І крок інший у стіпках, в кількості стіпків. І ну, я як вишивальщиця, я це от просто насолоджувалася цим, коли я досліджувала, брала якийсь зразочок вишивки старовинної і бачила, як вона вишивається. І низинка мене захоплює тим, що вона ж така архаїчна, вона вишивається з вивороту для того, щоб результат у тебе був ззовні. Тобто дуже символічно. Так само, як і підхід. Робимо красиво не тільки ззовні, а й зсередини. Тобто це про духовність. Для мене це дуже такий Мгм. духовний ще Ти знаєш, шлях. мені здається, стільки всього в цьому. Якщо дійсно хтось захоче приїхати до Ніни на майстер-клас, ви можете приїхати або онлайн, або ну, це така тема, яку можна розвивати в відео і, ну, саме от про вишивку, так? І це може, мені здається, тривати навіть годину. Тому ми не будемо дуже заглиблюватись в цю тему, але якщо вам цікаво, пишіть в коментарях ваші питання щодо цього. Дякую. Ще, наскільки я знаю, Ніна, ти робиш прикраси, так? А от Ну, я достатньо так широко розвинулася як майстриня. Ще коли я мала майстерню, я багато навчала тих людей, які приходили до мене співпрацювати. І я стала такою достатньо широкого профілю майстринею, тому що окрім вишивка, вінкоплетіння, ткацтво, лялькарство. Тобто лялька теж як такий збірний образ дуже спрацьовує. Ось. І ну, я достатньо так широко можу сказати, що я працюю. Мені це подобається, тому що я можу змінювати трішки настрій. Я така динамічна людина. Ось тому я не зовсім в одному напрямку залишаюся. Це невеличкий такий недолік, як для майстрині, але це надихає. Перетин ось цих ремесел він дає нові якісь такі реалізації, тому що цієї весни я пройшла курс лозоплетіння. Ось і це доповнило мою таку стезю як майстрині, і викладач каже: ну, відчувається, що ви вмієте майструвати, тому що навіть в лозі можна фактично тою лозою вишивати ті узори. І Мгм. я прямо так захоплена тою лозою. Ну, ось Знаєш, я хочеться сказати, що талановита людина, як то кажуть, талановита у всьому. Ну, тобто, якщо ти робиш одну річ якусь, і в тебе є ця творчість, то ти бачиш, в тебе є бачення, як це робити в інших творчих процесах. А от скажи, будь ласка, ну, перше питання, коли ти робиш будь-яку творчість, що ти при цьому відчуваєш? І друге питання, де ти знаходиш ресурс на всі оці речі, бо дуже багато всього в тебе насичене життя. Так, плюс насиченість життя ще впливає. Я дуже багато у відрядженнях, а ось навіть по сезону цьому я можу сказати, літньому, що ось навчання, коли я їду, відволікаюся від господарства і від такого потоку справ.
натхнення я беру, мабуть, від землі зараз дуже сильно. У мене був період, я проживала, ну, по-перше, те, що в місті до початку повномасштабного 22-го року, і вже все, я маю переїхати на землю. А потім в мене був період, я ще прожила більше року, десь навіть так, півтора точно, за кордоном у Швеції в місті. І мені не вистачало землі. Якщо була можливість приїхати на 3 дні в Україну, я це реалізовувала, я прямо відчувала цю вібрацію і заспокоєння, коли я на рідній землі. І вже навіть не так було важливо місто то чи село, але сам факт, що я приїхала, і через це я так прийняла рішення, що я точно повертаюся уже на власну землю, максимально зробила всі передумови для того, щоб проект Подільська етнохата запрацював. І приїхала сюди, тому однозначно, що мене надихає рідна земля, квіти. І в цьому сезоні я ще змогла виростити свої квіти. І напрямок по вінкоплетінню я розширила. Раніше я робила реконструкції чітко тільки, а зараз у мене вже сухостої, і я зможу робити вінки із живих квітів, із сухостоїв. Тобто ось такі напрацьовки складаються хороші. Дякую. Дійсно, взагалі неймовірно, як земля, життя на своїй землі розкриває людей творчо, які ідеї приходять. Бо коли, як ти сказала, ми живемо в місті в своїй квартирі, так, а там трьохкімнатній, ну тобто там десь щось прикрасила і досить. А тут в тебе є купа землі, ну може і не купа, але шматочок землі, де ти можеш розкритися, зробити будь-що. Зробити там якийсь дворик цікавий, гарний, там, ну, що хочеш, то й роби. Так? Тобто це дійсно Так, розкриває. це прямо, ну, для мене це дуже величезне розширення творчого потенціалу, який я з радістю зараз реалізовую. І для мене ще село це такий відхід від стандарту. А місто, воно ну, так ідеалістично правильне, а в селі просто можливості ну, ширші. Я для себе це бачу як ширші можливості. І ну, я так поділюся ще додатково, що коли я вже переїхала на землю, я ще все-таки маю тварин, які згармонізовують мій простір, тому що я реалізовую принципи пермакультури, Угу. коли от тварини доповнюють А цю. що в тебе за тварини? У мене 2 кізоньки, 3 курочки-півник Угу. і коти. Коти. Кількість не можу навіть назвати. Вони в мене такі два, ті, що наші, а то вони з'являються, то вони десь знову ж таки проявляються творчо і вони зникають. Але приходять Клас. потім. А от що ти саме відчуваєш, коли ти робиш ці речі, коли ти занурюєшся в творчість? Давай про відчуття. Дивися, тут навіть дуже часто творчий процес це не тільки от порив, а це і рутинна робота. І я про відчуття це як медитація. Це певний ритм, такт, який збалансовує. І Мгм. я бачу, що ага, ось творчо я спробувала, і ось я подивилася, що виходить, а далі мені потрібно пройти достатньо багато рутини для того, щоб це склалося в певний результат. І потім, ой, це творча робота. Тобто я хочу застерегти, що ну, тут не тільки творчість, тут дуже багато і рутини. І Мгм. просто її треба приймати, ну, як приймати світ, як приймати землю, як приймати будь-що, що може змінитися. І дуже часто те, що я замислюю як творче, я тут творче зроблю, воно не так, як мені б хотілося. І в мене я вже розумію, що в мене є свій почерк, і я реалізовуюся в цьому такому почерку навіть. От в мене вишивка, от вона моя, і видно часто навіть, що от рука інша, ніж Мгм. там майстриня
Тобто, ну, мати якусь ідею і натхнення це одне, а реалізувати цю ідею це вже трохи про, ну, Так, вид. рутину трішки, так, Угу. так. Добре. Життя на землі може бути популярним навіть. І Ніна, розкажи, будь ласка, я знаю, що ти знялася в проєкті, яке називається Супермама. Це взагалі дуже цікаво, бо я декілька разів дивилась цей проєкт, і коли я зрозуміла, що моя знайома в ньому, це прям топ, але я ще не дивилася цей випуск. Тому розкажи, Вам скоро буде. як це було для тебе, оцей досвід у проєкті? Ну, в першу чергу поділюся тим, що не було режисури. Тобто, справді, проект, ну, я дуже переживала, що нам дадуть якусь там нереальну історію, і мені прийдеться грати якусь роль. Виявилося, що вони справді пишуть в цьому шоу справжні історії. І що я побачила, що весь мій досвід життя упакувався в цю зйомку дуже класно. В чому це проявлялося? Ну, по-перше, це якраз духовні напрацьовки, моя робота зі спеціалістами. Я дуже з багатьма спеціалістами пропрацювала за останні 13 років з точки зору там психології. Плюс я розвивалася для себе в духовний пошук себе, і це все теж спрацьовувало. Плюс для мене в моїх творчих проєктах, пов'язаних з одягом, з іграшками, з ремеслами, дуже важлива складова була мене ще як мами. І коли це шоу була можливість знятися, мені казали: Ніна, ну тебе ж там можуть захейтити. Однозначно, я не стандартна мама, але я хотіла показати все-таки через цей проект про свою спробу. Можливо, у мене ще не все там і так упаковано і реалізовано, але я для своїх дітей створила ігрову обстановку на землі. Я, як жінка, я прийняла рішення, я з дітьми приїхала одна на землю. Тобто це теж нестандартна ситуація, коли там, якщо родина приймає рішення, чоловік з жінкою і діти, це одне. А я побачила по житті, що я не знаходжу однодумця, який би переїхав на землю. І я прийняла рішення, що я переїжджаю сама з дітьми і створюю для них цю обстановку, коли я показую, як можна жити тут, на землі, і як ще й творче проявлятися і жити разом з тваринами. І ми там ляльки-мотанки робимо, і там ігрові там, локації створюємо з дітьми. А ось то це все я хотіла показати на шоу. Що ну, для мене це прямо справді духовний шлях. Я до цього йшла багато років і реалізувала нарешті. І ну, я розказувала, що фактично ось я 4 місяці на своїй локації, я зробила все, що могла. По-жіночі залучила волонтерів з екоорганізації, коли до мене приїхали. Я проводила зелений семінар, так званий, у себе на садибі. І мені допомогли встановити там умови, літній душ, провели воду. Тобто в мене вже покращені умови, ніж просто село без там води навіть. Угу. І я це все дуже хотіла показати людям, мамам, але суспільство і загальна тенденція, що вони мене не сприйняли. А мене це, наприклад, в моїх еко і етно таких підходах це найкраща реалізація для мене і по моєму розумінні для досвіду і розвитку мозку дітей, що є ще інший світ. І я цей світ в ігровій формі показую. І хотіла показати це у шоу, тому я пішла на нього. Ну, я розумію, що буде багато хейту, але я тепер знатиму, про що люди акцентують увагу, а ось на що звертають увагу.
Ось, але, ну, наприклад, от я приклад розкажу. У мене дитина проявилася, коли зйомки були дітей. У мене донечка середня взяла курку і показувала. Вона щиро проявилася, проявила цю творчість, як я вважаю, принесла курку в кімнату, де у нас була зйомка. Мгм. А ось і було дуже цікаво послухати, як інші критикували мами, що як я могла дозволити перетворити кімнату у сарай. А я кажу, дівчата, я дитині дала можливість проявитися. Ну, я вважаю якраз у творчості. Вона щиро проявилася, не побоялася, в неї не було в голові стандартів, а можна чи не можна. Я якраз таким в мене середній вік дітей дозволяє, що цей момент прожити. Я дуже хочу їм дати це, щоб, наприклад, в старшому житті, пройшовши досвід міста, вони могли спокійно прожити і в селі, чи там в похідних умовах. Мгм. Так, я тобі хочу сказати, що це ти дійсно дуже смілива, тому що переїхати одна з трьома дітьми у село і там жити і робити от те, що ти сказала, навіть проекти, інфраструктуру, це дуже-дуже важко. І це дуже круто, що ти змогла це зробити і показала такий приклад, бо я завжди чую від жінок, що я би переїхала в село тільки з чоловіком, так? І це 80% моїх знайомих так кажуть. Тому от є такий навіть приклад, як у Ніни, що якщо ти щось мрієш, то ти можеш зробити це. І отут, якби я думаю, твої саме організаторські здібності так тобі допомогли, щоб інші Так, люди тобі так. допомогли, також вміння просити про допомогу, отримувати цю допомогу, бо не кожна людина це взагалі може. І такий приклад, що так теж можна жити. А щодо цього шоу, мені здається, що шоу вони завжди такі трохи скандальні. Це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво. Це два світи, село і місто. І я показувала, що ці два світи, ну, давайте знайдемо точки перетину, знайдемо якийсь баланс. І ну, якби я так позитивно налаштована. Але у людей, на жаль, включається дуже багато негативу. Але це ж про них, це про їхній підхід до життя і про той негатив, який у них. І, наприклад, ті самі оцінки, які мені поставили саме низькі, що у мене по самореалізації немає результатів, ну, якоби в очах мам. Хоча мене підтримувала організація Gen Ukraine в грантах, що я маю можливості технічні. І потім у мене як майстрині, як організатора школи, в мене хороші реалізації, а інші не бачать цього. Але я зрозуміла, що люди ставлять собі низькі оцінки по своїх відчуттях до реалізації іншого. Вони не вміють бути щасливими в своєму і радіти за інших. І Угу, для мене це було таке відкриття. Я так хотіла, я думаю, ну ви не мені поставили оцінки, ви поставили собі. угу, І це таке було цікаве усвідомлення. І я заспокоїлась після того, хоча на шоу я там емоції проявила, свій емоційний інтелект. Я вирішила не мовчати, тому що там в мене в шоу, якщо забажаєте подивитися, там в мене складна історія зі старшою донечкою. І угу, свої емоції занурювала, я їх пропрацьовувала у творчості. Але уміти проявити свої емоції це теж дуже важливо, і я вирішила в шоу їх проявити. Ось. Так, мені здається, що взагалі наш шлях людей, які переїжджають за місто, це отакий шлях прийняття себе, своєї незвичайності якоїсь для інших людей, бо це дійсно альтернатива звичайному життю, до якого ми всі звикли з дитинства.
Те ж саме вегетаріанство, яке я практикую вже багато років, також ну, я багато теж отримала от хейту за це. Там, якщо ти відмовляєшся там від алкоголю або тютюну, також ти стаєш незвичним в деяких компаніях. І взагалі все це життя, тобто на тебе дивляться якби дуже дивно люди, але деякі з них надихаються. Все це залежить від людини і від того, як вона мислить, так від її мислення. А ми просто йдемо нашим шляхом і робимо те, до чого прагне наша душа. Всі ці напрацьовки, які маю, це великий шлях духовного розвитку в поєднанні з екологічними принципами та етнографічними, коли я підглядаю те, що є в нашій традиції, і вивчаючи ті екологічні підходи, вже навіть світові, я це все приміняю. І це правда дуже великий шлях. І це цінувати в людях. Я намагаюся і вчуся, і ну, розумію, що не всі до цього ще прийшли. От хочеться сказати, що подивіться, можливо, щось, те, що дуже дратує, а воно в цьому і має якийсь ресурс для вас. Це роздратування. Так, Мгм. і питання. А як ти вважаєш, останнє питання, що буде в майбутньому на землі? Мені дуже сумно констатувати факт, що буде, на жаль, саме людство, боже, говорю, в мене зараз мурашки по шкірі, знищує цю землю. Я зараз, коли я провела вже повноцінний сезон на землі власній, я його закриваю, буду ділитися своїм досвідом. Минулий рік в мене був частковий лише на землі. Ось я побачила, наскільки земля і екологія змінилася, наскільки цього року була посуха, наскільки дерева хворіють, наскільки людство вже змінило цю екологію, тому що навіть 20 років тому, навіть 10 років тому не було такої ситуації. І навіть той сезон дуже кардинальна різниця з цим сезоном, який цього року відбувся, тому що необхідно прилаштовуватися до змін, які відбуваються. Суш на землі дуже дається в знаки. А що буде? На жаль, тенденції показують, що буде гірше з землею, зі зв'язком людини і землі. А я хочу бути тим місточком, як через творчість, через пошук себе, показати, як можна жити. Я запрошую всіх до себе в гості у садибу і просто відчути. Тому що для мене внутрішньо це біль про ті зміни, які відбулися на землі, і хочеться, щоб земля зцілювалася. Ось, і я вважаю, що ті люди, які будуть залишатись на землі, вони будуть давати ось це зцілення землі. Місто, на жаль, такої можливості не є. Воно виснажує. Так, мені хочеться завершити наше відео на такій позитивній ноті і сказати, що на землі бути добру. І оце добро можна отримати серед людей, які так от творчо проявляються, дарують себе іншим, свою творчість іншим людям. Можна приїхати до них і доторкнутися до цього добра, до цієї душевності, до того, що передає нам саме Ніна і багато інших людей, хто переїхав на землю. Дякую, Ніна, тобі за таку цікаву, щиру розповідь про твоє життя, про складнощі та про творчість, яку ти несеш в цей світ, про те, скільки в тебе проєктів, що одна людина, мати трьох дітей, може жити ось так, може творити і не стримувати себе в тому, щоб проявлятися творчо і надихати інших людей цією творчістю, і навіть транслювати це на загал, як от в проєкті Супермама. Дякую тобі Так, дуже. Я думаю, ми ще з тобою зустрінемось не раз в інших, може, інтерв'ю або проєктах. От і дякую всім, хто споглядав це відео. До наступних зустрічей.